Прощання з вербою. Авторка Зірка Мензатюк. Читає Вікторія Ткачук. Пізньої осені господар позгрібав у саду листя, сів на лавку і задумався. З горіха я маю мішок горішків. Яблуня дала 3 ящики яблук. Зі слив і вишень наварили варення, розмірковував він. Тільки з верби нема нічого. Треба її зрубати. Ой, ні, зашуміла верба. Обітни моє гілля, буде на плоти, ще й на лозницю. Постарілася ти, вербо, то мій дід плоти городив, сливи в лозниці сушив, нині в мене заводські огорожі. То візьми моє гілля на розпал, від нього гарно дрова займаються. Знов немудре кажеш, засміявся господар. Мій батько гіллям розпалював, а в мене в хаті газ. Чи ти й кошиків не плестимеш, ложок не різьбитимеш, корита на хліб не будеш довбати? Ба ні, не буду. Зітхнула верба, зронила срібен лист. Бачу, справді я зайвою стала, зрубай мене. Але коли твоя ласка не тепер, весною. Відгуляли вітри, відбіліли сніги, знову вийшов господар у сад. Пора тебе, вербо, рубати. Пора, каже верба, хай навостаннє з весною землю розбуджу. Закивала верба високими гілками, і злетілися до неї синиці, вівсянки, дрозди, коноплянки, славки і плиски, чужі горехвістки, і чубатий одут, і дзьобатий дятел, ще й сорока скригока всілася на самісінькім верху. Заспівали, защебетали, закричали на 100 голосів: «Весно красна, ходи до нас!» Почуло їх сонце, відчинило своє блакитне вікно і обсипало вербу зливою проміння. Тої ж миті розкрилися вербові бруньки і випустили золотаво-зелені сережки. І такі прозоро чисті, такі ніжні, гіркуваті пахощі полинули садом. Враз постала дівчина, юна та свіжа, взяла в руку вербову гілочку в цвіту і ну торкати нею все навколо. Торкнула дерева, зацвіли дерева. Торкнула землю, хрещатий барвінок спалахнув блакитними зірками. Торкнула хмару, і та розквітла, веселкою зацвіла. А дівчина з гілкою від дерева до дерева, від саду до поля. «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень!» І побачив господар, що з далекої мли йдуть до нього травневі дні. Великі, ясні, багаті на цвіт, на мед, на пташиний щебет, на краплисту росу. «Ще я тобі гарне літо наворожу», – почув господар знайомий шелест. «Дивиться, аж верба вже й не верба, а купальська Марина. У стрічках, віночках, у палахких свічках. Білолиці дівчата чарівний танок ведуть, чарівну пісню співають. Кругом Маринонька ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та на мою руженьку червону». Розляглася ніч, пахуча й тепла, побіг садом таємничий шелест, то прилинув лісовий вітерець. «Господарю, господарю!» – залепетало листя. «Скарби шукай, папороть зацвітає!» «Господарю, господарю!» – закивала й верба Марина. «Візьми мої чари, урожай матимеш!» Кинула вона гілку на грядки, і виросли огірки, як мальовані.
кинула на город, став город, мов зелене руно. Тепер, господарю, можеш мене й рубати. Стрепенувся господар. Чи це сон був, чи ява, чи солодке марево? Озирнувся навколо. Стоїть верба в пухнастих сережках. Біля ніг його лежить сокира, а в серці краса і щем. Підняв господар сокиру. Ні, вербо, каже, з горіха я матиму горішки, з яблуні – яблука, з вишень і слив наваримо варення. А з тобою в саду буде казка, не рубатиму тебе. Так усе й скінчилося. Сокира вернулась у комору, а верба цвіте-цвіте і пахне на всю околицю. Кінець. Дякую за кожну вашу вподобайку і до зустрічі на каналі «Світ казок».